Всім привіт! Ви на каналі Анатолій Дністровий. І ми тестуємо сьогодні. Що ми, Настя, тестуємо? Ну, привітайся. І тестуємо ми сьогодні з Настею на Canon M50. Звичайний портретник 50 мл. Ой, господи, що це мені мілілітри в голові? 50 мм. Об'єктивчик з байонетом F. А через перехідник ми його поставимо на Canon M50. І попробуємо, як він себе поводить у відео і у фоторежимі. У парку повний аншлаг, а Настя захотіла хот-дог. Ой, в чергу став. Чи спочатку на машинки? На машинки йдемо? Пішли на машинки? Так. Пішли. Так, подивимося, що наш друг. Настя, а, втекла, не дає сфотографувати себе. На автофокусі об'єктивчик... Не в фокусі, тета! Торохкотить, як трактор. Блін, так торохкотить, що це просто трендець. Не знаю, це коли щось писати, якісь відоси, це буде дуже чути. А так, в принципі, все може бути. Гарно тримає всі моменти. На фотографіях розмиває дуже класно боки, ну це відома історія з цим об'єктивчиком. Ще хочу попробувати 40 мм, щоб трішки більше він ловив задній фон. Ням-ням-ням-ням-ням. Боже, ти вся брудна з тим хот-догом своїм. Настя практично не дає себе фоткати і знімати. Я ледве вириваю всі можливі миті, як це тільки можна робити. Баке? Що ти кажеш? Yes! Yes! Ой, чудово! Yes. Давай там лечить, давай! Он встает! Фокус тримає нормально, автофокусування. Ідем? Ідем.
Ми виходили, було дуже тепло, наче весна. А тепер, дивися, знову майже морозець. Ще трішки, вже будемо вдома. Бідна дитина втомилася. Замордувалася гулянням. Thomas, Sam, and I will be friends.